Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Анастасія Стрижак. Далі дізнаємося, чого слід чекати 21 серпня. Наші пращури в цей день зазвичай очікували на сильний вітер. У центральних областях пануватиме сонячна погода. У Вінниці стовпчики термометрів покажуть від 18 до 27 градусів із плюсом. На 2 градуси тепліше буде у Полтаві та Черкасах, а у Дніпрі в день зафіксують плюс 31. На заході України, попри невелику хмарність, минеться без опадів. В Івано-Франківську та Тернополі термометри покажуть 27 градусів вище нуля. На 2 градуси прохолодніше буде у Львові, Рівному, Луцьку та Хмельницькому. А в Ужгороді в день зафіксують плюс 31. Стовпчики термометрів в Одесі та Сімферополі покажуть від 19 до 33 градусів із плюсом. В Запоріжжі зафіксують плюс 31. В Херсоні та Ялті температурний максимум становитиме 34 градуси вище нуля. На сході України сонце сяятиме протягом усього дня. Стовпчики термометрів у Харкові покажуть 29 градусів із плюсом. В Донецьку буде на 2 градуси тепліше. Здебільшого ясна погода очікується на півночі. В Чернігові та Житомирі стовпчики термометрів покажуть 27 градусів вище нуля. В Сумах денна температура сягне позначки 28 градусів тепла. У столиці буде хмарно із проясненнями. Стовпчики термометрів у Києві покажуть від 18 до 28 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 21 серпня. У місячному календарі вказано, що сьогодні варто братися за глобальне будівництво, переїжджати і вступати на посаду. Це також сприятливий день для сімейних стосунків. На цьому все. З вами була Анастасія Стрижак. Пам'ятайте, не важливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.